Стою, сиджу, стоїш, сидиш, лежиш, стоїть, сидить, лежить, стоять, сидять, лежать, стояти, сидіти, лежати. Стоїмо, сидимо, стоїте, лежимо, сидите, лежите. Максим сидить і читає. Оксана сидить і пише. Діти сидять і пишуть. Я сиджу і читаю. Ми сидимо і слухаємо. Брат лежить і слухає радіо. Дід сидить, а діти стоять. Журнал лежить тут. Ваза й чашки стоять там. Зошити лежать там.